Підприємці торгового центру «Барабашово» планують звертатись до лідерів фракції ОПЗЖ, аби використати принцип імперативного мандату та позбавити депутатства представника партії Андрія Спаського. Адже, на їхню думку, дії члена політради від ОПЗЖ в Харківській міськраді Андрія Спаського суперечать виборчим обіцянкам. Ну, по нашій інформації, перед голосуванням Андрій Спаський дав команду всій своїй фракції не підтримувати поправку Віктора Ларченка. Суть в этом поправки, что земельный участок, за который голосовали в общем пакете документов депутаты, он находится сейчас на рассмотрении в судах. И судебное решение, кстати, по этому земельному участку уже вступило в законную силу. Этот земельный участок остается в собственности концерна. Виктор Ларченко обратился со своей поправкой с тем, чтобы не голосовать в тот момент, когда эта ситуация находится в спорном в спорі в судах. Аби з'ясувати ці та інші питання, а також дізнатися, чи дійсно депутат міськради має російське громадянство, підприємці Барабашово прийшли на зустріч Андрія Спаського з мешканцями його виборчого округу. Вони усі спірні моменти, кажуть, обговорили, але допис на сторінці Спаського був зовсім про інше та мав ознаки маніпуляції фактами, запевняє підприємець торгового центру Барабашово Дмитро Іщук. В нашому розумінні він повинен зі своїми отозвати всі голоси своєї фракції ОПЗЖ. В противному випадку ми будемо обращатися до лідерам фракції ОПЗЖ і вплоть до того, що будемо требувати применять дії, називаємо імперативного відзиву імперативного мандату. Сам Андрій Спаський усі звинувачення в свій бік у коментарі журналістам спростовує. Зазначає, ніякого обману ані в дописі, ані під час голосування не було. Поправки, которые вносились с голоса, они были зачитаны буквально в двух предложениях и не обсуждались детально на фракции, и не были приглашены предприниматели. Не понимая, за что мы голосуем, мы поэтому и не голосовали. Підприємці Барабашово кажуть, ця ситуація має нагадати депутатам, що вони повинні навчитися відповідати за свої обіцянки і дії, а не голосувати на користь чиновників. А перевіркою щодо громадянства взагалі повинні зайнятися правоохоронці. Ганна Іванова, агентство телевидения новости.